Слава Україні! Вітаємо! Так, вітаю! Героям слава! Оновлюю новини. Так, дійсно, увага зараз прикута до подій, які відбуваються на території Російської Федерації. Натомість не можемо оминути сьогоднішній нічний обстріл. Попри те, що у них нібито там відбувається заколот, вони не відмовляються від терору українських мирних міст. Власне, як можете прокоментувати сьогоднішню атаку, яку застосував ворог? Ну, бачите, так, я вже, зрештою, щойно теж був в ефірі, кажу, хотілося б віднести, якщо це правда, ті вертольоти до нашої статистики, які там Пригожин збиває, так, ну, будемо чекати новин, дійсно, нехай, якщо дійсно там щось відбувається, то нехай переможуть обидві сторони, так, ну, так жартують сьогодні у нас в Збройних силах і так далі. От, що відбулося сьогодні, попри ті події в Росії, противник все ж таки атакував, була інформація напередодні, що готується, власне, такий удар. Так, ми повідомляємо про це зараз в телеграм-каналі нашому. І таким чином противник атакував з Каспію сьогодні потужним ударом. Це 40 крилатих ракет було випущено по території нашої держави. Також з 3 напрямків атакували 8 літаків Ту-22М3. 9 ракет Х-22 загалом було випущено, і також з корабля 2 «Калібра» і 2 «Шахеда» на додачу. Так би мовити, така от велика атака була сьогодні проти нашої держави. Протиповітряна оборона успішно спрацювала, і є дуже гарні результати бойової роботи. На жаль, Х-22 на сьогоднішній день, ну, не зовсім так можемо ми працювати, по них недостатньо засобів, я маю на увазі, тому що ракети летять на ціль уже по балістичній траєкторії, і зрозуміло, що потрібно достатньо засобів, щоб перекрити ті напрямки, а як бачимо, противник завдає ударів Х-22 з 3 напрямків, це ракета потужна, яка має бойову частину близько тонни, і заходить, власне, як балістика зверху вниз, падає на ціль з великою швидкістю. Тому треба більше засобів і проти цієї зброї, щоб ми могли захистити більше міст наших, більше наших людей, більше об'єктів від цих терористичних, без перебільшення, скажу так, тому що Х-22 по густонаселених містах – це, ну, не що інше, як тероризм проти населення. Бо летить вона, до речі, і не точно, і 600 метрів – це для неї нормальне відхилення від цілі. От, власне, такими ракетами вони і атакують. От, щодо крилатих ракет, які знищені сьогодні, шахедів, зараз повідомить на головнокомандувач, зараз там уточнюється інформація, все в телеграм-каналі, я думаю, найближчим часом. А так, маємо, от, власне, такі сьогодні результати. Ну, атакують вони передусім військові аеродроми, власне, ракети Х-22 були спрямовані на Дніпро, також на Кривий Ріг. Ну, от, аеродроми, не дає їм наша авіація спокою. Ми бачимо, як наші льотчики відпрацьовують непогано. Ви бачите палаючі об'єкти противника, військові об'єкти. Високоточні удари, надзвичайно влучні, надзвичайно ефективні. Ну і, як то кажуть, далі буде. Так, пане Юрію, дякуємо вам за цю інформацію. Також напередодні кілька разів повітряна тривога лунала по всій території нашої держави. Було це пов'язано із тим, що взлітав міг на території Російської Федерації. І чому така інтенсивність ось наразі? Їх просто перекидають з аеродрому на аеродром? Чи вони проводять якісь там тренувальні навчання? Бо пусків з мігів, ну, принаймні, не повідомлялося про це. Так, пусків з мігів не було, я вам озвучив те, що було. От, власне, пусків з мігів не зафіксовано, але все ж таки, так, вони можуть здійснювати свої організаційні заходи, там, чи тренувальні польоти, ну, оскільки вже нічний час, тут незрозуміло, можливо, противник хотів якось приховати переміщення і так далі. Ну, тут важко зараз відповісти на це питання, тривога з мігом пов'язана не була такою довгою, можливо, це був дійсно переліт. Тому стежимо далі за тим, що відбувається на Росії. Пане Юрію, порівнюючи останні ракетні атаки, от принаймні ті, які були на цьому тижні, чи спостерігаєте певну зміну тактики росіян? Чи вона все ж таки залишається незмінною, на вашу думку? Ну тут тактика, ну важко назвати тактикою, змінювати. Так, є стратегія у них, так, які, що вони намагаються зробити, що намагаються вразити, які об'єкти, на яких напрямках і так далі. Як бачимо, Київ залишається все одно епіцентром атак ворога, так, якщо брати загалом цілу країну. Те, що бої точаться постійно на фронті, на лінії бойового зіткнення, де йдуть інтенсивні бойові дії, це 100% постійно, а от щодо середини країни, то багато летить усього, дуже багато усього летить на столицю. Ворог і не полишив намірів своїх атакувати місто Київ, тому там працюють багато засобів протиповітряної оборони, і для того, що там, де більше б'ють, там більше, відповідно, і засобів є. Це треба з розумінням до цього усім відносити. Але інші регіони теж під атакою. Ми бачили, що і захід нашої держави, і південь, Кривий Ріг зараз часто, ну і, як я вже озвучив, військові аеродроми. Так, ворог намагається нищити нашу авіацію. Ще навіть не маємо F-16, а вони вже б'ють по аеродромах з більшою інтенсивністю, ніж раніше. І особливість цієї атаки, те, що багато засобів, так, маємо 40 крилатих ракет пішло з Ту-95, з Х-22, 9. Ну, бачите, що така атака, ну, давно не було, саме такої великої кількості сьогодні крилатих ракет. Це так, пане Юрію. Ну, сподіваємося, що ось ті події на території Російської Федерації якось трошки змістять акцент їхньої уваги, і цих повітряних атак вночі буде набагато менше, бо хай займаються тим, що у них там відбувається, і не лізуть на нашу територію. Пане Юрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію, що доєдналися, розповіли деталі щодо нічної атаки з боку Російської Федерації. Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. Дякуємо вам.